Пані Ірино, чи можна говорити про те, що в Тернополі переважало, наприклад, приватне житло, будиночки над квартирами? Тобто в Тернополі мешкали більше в квартирах, було більше таке панське місто до війни, чи більше будиночки, хатки, дворик? Як би ви то оцінили спогадів своїх? То по Українах в центрі не було маленьких будинків. Не було. То були такі камінички. Були в центрі так само одноповерхові, але то було архітектура була. Не такий звичайний будинок собі поставив. На Україні то ще дозволяло, а в центрі того не дозволяло. Що як ти там відставив, що ти не мав собі більше дозволити на камінницю. Якщо ти ставив одноповерховий будинок, то ти вже мусив мати архітектуру. Чи цінувалося, наприклад, чи було серед людей ставлення, що певний будинок, то є пам'ятка, він є давній, так, було? Так. Чи дозволяли собі, як зараз, на перших поверхах магазини змінювати колір? Ні, не було такого. Можемо говорити, що в незалежності від того, хто там міняв, змінював магазин, будинок від того не страждав зовні? Так, ні.